Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако під час наради 24 жовтня сказав, що планує позиватися до суду на начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського щодо його заяв, які він зробив під час спілкування з журналісткою Наталією Найдюк. Тоді він сказав, що не знав про те, що в облмуздрамтеатрі 19 серпня планується зустріч виробників дронів. А Ломако, з його слів, про це знав і його не попередив. Сьогодні голова міської адміністрації міста намагається перекласти відповідальність, в тому числі, на міську раду. В своєму коментарі він згадав, в тому числі, моє прізвище. Такі речі не можна залишати. Я розглядаю можливість судового позову. Шокувала новина. Це заява начальника військової адміністрації, який в зластивим йому цинізмом заявив, що він не знав ні сном, ні духом про захід, який там відбувався, про виставку дронів. З цієї заяви таке враження, що волонтери самі приїхали, захопили будівлю в центрі Чернігова і проводили там виставку дронів. А військовий адміністратор дізнався про цей захід вже після. Я не знаю, хто в ці казки повірить. Нагадаємо, тиждень тому, спілкуючись із журналісткою Наталією Найдюк під час запису інтерв'ю для видання «Новинарня», Брижинський сказав, що про проведення виставки дронів Олександр Ломако знав, але не попередив його. Цей фрагмент розмови не увійшов у фінальну версію інтерв'ю, але відео з цією заявою оприлюднив сам Брижинський. Про це захід в такому форматі, як він проводився, взагалі я не знав, дізнався тільки тоді, коли відбувся цей вибух, що він буде проводитися в такому форматі. Як зараз кажуть, то виставка, ніхто не попереджав, хоча я знаю, що пан Ломака про це знав і навіть презентував об'єкти міської ради, і там, по-моєму, 15-й ліцей, і 33-ю школу, і навіть пропозиція була під цей захід. Так, під цей захід, розумієте? А потім маніпулятивно заявив, що ми про це не знали, ми дозвіл не давали. Людина про це знала, не попередила. Фахівців, скажімо так, військовим сказав, що так, планується такий-то захід. Тобто я про це знаю. Він каже, я б в жодному разі не надав воду. Так а навіщо ти водив людей за руку по колу, по Чернігову, казав тут, а потім направили їх до театру. Тобто він показував, де можна провести, так? Розумієте? А потім заявляє маніпулятивно, що це військова адміністрація в цьому винна. Як сказав Олександр Ломако, слова Брижинського не відповідають дійсності. Позов до нього стосуватиметься захисту честі, гідності та ділової репутації. Всю суму моральної компенсації у випадку виграшу справи Ломако планує передати постраждалим внаслідок ракетного удару. Також він сказав, що відповідальність за безпеку та контроль за такими заходами лежить саме на військовій адміністрації. Захід проводився з погодження з військовою адміністрацією. Міська рада. Жодних дозволів, і до нас письмово, ніхто за дозволами не звертався, жодних дозволів на цей захід не давав. Про це публічно говорили організатори заходу неодноразово. Проведення такого заходу без відома військової адміністрації, воно просто неможливе. Спроби через 2 місяці перекласти на інших відповідальність. Уникання спілкування і подивитися в очі родинам загиблих, вибачитися по-людськи. Намагання перекласти стрілки на інші. Вони лише підтверджують думку, що часто за суровим образом ховається звичайний бойовий. Сам Дмитро Брижинський в інтерв'ю «Новинарні» сказав, що організатори зустрічі виробників дронів за дозволом до нього не зверталися. Ця організація, вона направила лист військової обласної адміністрації про те, що буде проведений такий-то захід. Тобто поставили перед фактом, що буде проведений такий-то захід, і захід там прописано було, що це буде просто збір волонтерів і якихось там представників бізнесу. Нагадаємо, 19 серпня росіяни вдарили по центру Чернігова крилатою ракетою «Іскандер», внаслідок чого загинули 7 людей, понад 200 отримали поранення.